Перспективи вигідно, на жаль, навіть мислицям. Тому ми вимагаємо внесення Лося в Червону книгу і мораторій на його вбивство. Мораторій! Ми просимо мисливців, які тут знаходяться, подумати над тим, що ми будемо робити, коли через 100 років Лося більше не залишиться в Україні. Кого ви тут захищаєте? Ви захищаєте мисливство? Як може бути мисливство за те, що тварин не залишилось в країні? Якщо ми зараз підтримуємо рішення Мінприроди і введемо мене в мораторій, наприклад, на найближчі 10 років, щоб відновилася популяція хоча б на рівні нульових років, то ви, самі мисливці, матимете цього голосу, розумієте? Але він не щасний, як ви, з території нашої держави. Тому з вашу, ви зараз кричите, тому що ви розумієте, що наші пропозиції раціональні. Сподіваємось, що рішення сьогодні в суді буде прийнято не по тому, хто голосніше кричить, а хто ліпше думає своєю головою. Ми знову звертаємося до вас як мисливців. Якщо ви продовжите підтримувати винищення Лося, то через декілька років в Україні не залишиться Лося. Якщо ви підтримуєте нас і мораторій на введення Лося, то в Україні залишиться Лося. І мисливцям залишиться хоча б шанс на нього полювати, на жаль. Тому з вашої сторони, щоб не казали ваші лідери, задумайтеся, зараз 10 років без полювання і відновлення популяція. Подумайте своєю головою, а не гаманцем. Захистимо Лося! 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 Лося в Червону книгу! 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 Ми вкотре звертаємося до вашого розуму! Подумайте, що буде через 3 роки, кого ви захищаєте? Якщо ви дійсно захищаєте тварин, то підтримайте мораторій на введення.
Утримайте воду на мораторію на бушвалон. Навіщо ви людям життя посмотрите? Ви можете, якщо ви хочете, потримуватися гучності, ідіть в тир. Ідіть до тиру, розумієте? Дайте відновитися цій тварині, що вимирає на території нашої країни завдяки вашим діям, на жаль. І те, що лідери відстоюють так свої статки, не вірте їм. Лося в червону книгу! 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 Лося в червону на те, щоб Лось був у червоній книзі. За останні 25 років його популяція зменшилась 2,5 рази. Він повністю зник з території 9 областей, де в 70-х, 80-х роках його фіксували його існування. Я повторюю, що він зник повністю з Донецької, Чернівецької, Херсонської областей та загалом 9 областей України. Це означає, що ареал його існування зменшився на 5 разів, а популяція вдвічі. Це все юридичною підставою внесення цієї тварини під захист червоної книги. Ми маємо захистити цю тварину від темного винесення. Саме тому ми вимагаємо. Лося в червону книгу! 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 Коли ми виступали, 120 братів не кричали! Ви нічого не порахували! Зачем убийство наступало? Ви не малювання! Господа! Ви господа? Добрый день, девочки, не мёрзь. Истина всегда тримай, находится в тишине. Пожалуйста, не перебивай. Та тримай. Никто нас не обижает. Не замерз? Мы же в Европу идем. Ну ты горячий. Правда, из-за беззакония одних стоят все границы, экономика тянет. Я черводенко, Евгений Альфредович. Охотник с 84-го года. Я очень прошу сказать вам вначале следующее. Истина всегда в деталях. Вы выслушайте, а потом будете кричать, что хотите. Говорите справа. Вы мне не указывайте. Я достаточно заслуженный человек, чтобы... Лося в червону книгу! Лося в червону книгу! Ми пробуємо до авторитету, як кажуть. Ми знаємо цифри, ми знаємо, що ви заключаєте ці статки. Я в этой жизни верю. У меня первое правило, твои дела кричат так громко, что не слышу, что ты говоришь. Дела звучат так. 98-го года, по статистике международной и украинской, когда в 90-х после наступления независимости поголовье диких животных из-за браконьерства было выбито, благодаря вот этим людям, которые у меня за спиной, было восстановлено от 4 до 8 раз. Что касается лося, все цифры, они вещь упрямая, она не допускает микрофона.
поголовье лося увеличилось в 3,5-4 раза. Теперь я хочу, чтобы те... С якого року и до якого? Пожалуйста, я вам все поясню и представлю, дайте фото. Теперь послушайте внимательно. Дьявол кроется в деталях. Что касается лося. Я вам говорю как государственный менеджер. И как человек, который финансирует охотничье хозяйство и борется с браконьерами. Если будет закрыта охота на лося, вот так, как вы предлагаете, его кормить и охранять будет невозможно. И его действительно убьют браконьеры. Часто удостоверениями представителей любых силовых органов, глав администрации, которым закон не Моральные убийцы. Поймите, во-первых, проблема имеет две вещи. Первое, что когда охраняют, и как показала вся история независимости, поголовье растет. Второе. Значит, так не відбувається. Послушайте, ми знаємо, що сейчас відбувається. Відбувається попытка на 10 лет запретить охоту на копытных животных. Это приведет к тому, что у нас браконьерство станет национальным видом спорта ко всем позорам, которые есть в этой стране. А теперь я вам, как опытный менеджер, говорю причину. Ни в какой не в экологии. И те деньги, которые получают Борейко и Жесним, и это доказуемо. Не причина. Дело все в том, что сегодня, благодаря тому, что вот эти люди своим трудом создали европейского типа охотничье хозяйство, и к нам стали ездить в Запад. Мы же в Европу идем. Ни в одной стране Европы охота не запрещена. В Европе есть зеленый парк. Больше заборонено с 2001 года поливание на лося. Саме тому его кількість збільшилась с 3000 осіб до 20000 осіб станом на 2016 рік. Так що не треба розповідати про європейський досвід. Якщо продовжити, підійдіть до мене. Руки підійдіть до мене. Лося, червону книгу! Ви розумієте, що ви захищаєте свої статки, свої гаманці? Лося, червону книгу! Вбивці тварин, ганьба України! Вбивці тварин, ганьба України! Чому ми маємо зараз занести лося в червону книгу? Червону книгу він заноситься з юридичні. Повністю юридичне підтвердження, що ми не маємо бути занесені в червону книгу. Якщо ми не зрозуміли, що діти, подивіться, що ми прийомо написали. У нас є спеціалісти, ми слухи не можуть бути. Ми слухи не можуть бути експертами спеціальні захисту тварин. Бейте, давайте, суки, бейте женщин! Чого ви матюкаєтеся? Тому що вони руки протягли. Дайте проводити свою акцію. Зараз журналісти бачать, хто на кого нападає, хто тисне, так? Серед нас є дівчата і жінки. Тому ви, кремезні чоловіки, люди розставили, йдете на кіно, давайте що ви робите. Не оплачені! Молоде
чоловік, не провоцируйте. Ніхто не... Ми любимо людей. Ми тварин навіть любимо, не то, що людей. Молодці. Убивці! Убивці! Лихар, червону книгу! Лихар, червону книгу! Лихар, червону книгу! Лихар, червону книгу! Лихар! Лихар, червону книгу! Веса, червену книгу! Друзі, для того, щоб захищати, не потрібно мати право на полювання. Захищайте тварин, не розказуйте про все до якої. Мама Марійка, він не наш. Розкажіть це воді. Я бачила. Захищайте тварин, якщо ви маєте бажання. Захищайте. Вам ніхто не забороняє захищати. Дивіться, покажу. Одну хвилиночку, прошу уваги. А ви мені скажіть, хто з вас? Хоч один зайшов в ліс і заніс туди хоча б жменю солі. Скажіть, що ви для цього зробили? Ви хоч один хто-небудь були? А наш у вас там сіль? Ви хоч один сівник зробили, ви мені скажіть. Ви хоч ложку солі занесли в ліс хто-небудь вас? Чи ти тварини жили? Ви мені скажіть, хто з вас заніс? Ніхто з вас не заніс його. А ми це робимо регулярно. А не соль, ви просто тільки кричати хочете, приймаєте? І якби ви не розділи їм їсти, не робили готівниці їм. Якби ми не захищали, Ось за червону книгу! Ось за червону книгу! Ось за червону книгу! Ми нагадуємо, що це просто наше бажання. От ви, персонали, жодного. А я цим займаюся. В минулому році. Подожіть. А хто їх палить, ви мені скажіть? Я палю. Ти палиш? В мисливських стежках ти спали вишку? Ні. А хто? Не знаю. Скотина. Ну скотина. Я кажу, як казав наш президент, він за своє життя собачої будки не збудував. Колись собачі будки збудували. Ми природи ніхто нікого своєму подалі. Я мені телебачення подивився. За минулий рік, за січень місяць, це я затримав браконьєрів, які вбили лосів. І я скільки роботи вправ. До суду. А ти скільки голопами зберегли. У нас тут оцінка, має бути
внесли. І сьогодні суд це визнав. На звідки вас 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 визнав. На звідки Воса, червоно, мову! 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 Вони не знають, скільки оптимально часу. Зарбисько лося 40-50 тисяч гривень. Вони кажуть, що ми проплачені. Що таке оптимальна чисельність, ви знаєте? Ви знаєте, що таке оптимальна чисельність? Як ви? Ви нормально ведете? Я не відхожу, я знаю. Не багато, не мати оптимальна територія. Ви що? У мене жінка й то пище тулиться. Ліс весь вирубить, куди звідки? Хто його буде годувати? От хто його буде годувати? Ні, ну хто його буде годувати? Хорошо, приходіть к нам на акції за невирубку ліса. Ну ви будете їхати його годувати. Ми його будемо їхати. Куди ви ходите? Скажіть мені. Щоб вони вирубали ліс. А ми робимо. Прийдіть за ці ліси, не думайте. Ну хто ви ходите? Базарі дискусії. Ви хоча б знаєте, що в Чорнобильській зоні почали? Має бути скільки героїв було? Правильно? Скажіть, про що ви тут? Про що ви можете? Не треба знати, щоб захищати. Хорошо. А з кого захищати? Від убивців. Так я чого? Ви приїжджаєте до мене, будемо разом. Я так розумію, так? Ви здаємо мені кормити. Ви же мясо не едите, да? Конечно, конечно, конечно. Вот смотрите, так, из-за того, что вы не едите мясо, вам нужно больше растительной пищи. Это глупости. Мы глупости. Вы знаете, что такое пищевая пирамида? Да, откройте Google. Послушайте, так, это вы вырубили все леса, распахали, все эти там пшеницу. Да, а вы... А где теперь зверю жить? А животных чем кормят? Не пшеницей, нет? Нет, а чем? Святым духом? А нет, животные на деревьях растут. Не смешите, не смешите. Да-да-да, не смешите. Для нас это живая штука. Не могу. Людина не є продуктивною твариною. Лось є продуктивною твариною. А хто її до продуктивної відніс? Он людей в інших країнах вбивають і використовують. Он собак хтось їсть в Китаї. Дозвольте сказати про реалії, які це роблять. Вон ембріони їдять в Китаї, і що? Ні, добув не вбив, цікаво, цікаво. Купив на ці гроші, його кормів, купив. Ми вже забороняли вирубання на
зупинитися на 10 років. За цей час 8000 автомобілів зникнуло до 4. Тому що його знищили браконьєри, бо ви охороняєте, вибачте, тільки язиком. А всі люди, які стоять за мною своїми грудьми в лісі, браконьєри, закидають вони. Тому не потрібно маніпулювати. Ні, я не могла, вони охороняють вони. Ну що, ми мушаємо контейнер, це нормально. А ви що робите? А ви за ці гроші хочете нас відкрити? Ви хочете розвішувати? Будьте патріотами, дайте людям працювати, а тваринам жити. Пережимемося. Захистимо полювання, пережимемо службу. Якого рішення? Яке? Є закони, а не рішення. Закони є у державі, а не рішення. Є закони, а не рішення. Ми готуємося, що частина безпеки підтримує мораторій у разі того, якщо ми забезпечимо годування лосів. Ми готові забезпечити годування лосів. Тому не треба маніпулювати на цьому питанні, коли його готуємо і через це маєте його знищити. Останнє послідження по лосу про оперсі тут на лосі до 9 лосі. І сказав, що лосу не потрібно залишити червону книгу, популяція поколишна. Ви тут розумієте, що за науковці зібралися. Зараз тут за моїми спинами стоїть половина цього відділу. Міністерство природи України провели експертизу, знайшли всі технічні підстави за внесення лосу у червону книгу. Якщо ви не довіряєте, що ми їхали, то давайте, будь ласка, позови, не треба кричати тут істотно. Ми за те, що лосі в червоній книгі під захистом, це європейський досвід. Ми знаємо досвід наших сусідів, у всіх, абсолютно всіх сусідів стран до України, популяція лося більша за Україну. Оскільки ареал існування лося зменшується у геометричній прогресії. За 25 років він зменшився в 5 разів. Це є юридичною підставою для того, щоб взяти лося під захист. Так, ми не віримо, що ми слушні хочемо взяти під захист лося, буває. Ми не довіряємо. Ми віримо, що ми лося до червоної зброї з України. Це було правильне рішення, що отримали за Я прошу всіх на місці, Спатили мене. Що ви кусаєтеся? Ганьба! Він сняв шапку. Він обрискав мого товариша. Так, секунду. Оце, ота людина обрискав, він пішов, давайте. Оце. Добрий день. Яка людина? Ви обрискали, я бачив, в мене заснято все на камеру. Що я оприскав? Ви оприскав мого товариша з... Нічого не знаю. Які... Хто бачив? Це він обрізали, так? Да? У вас зеленка, річдок. Давайте показуйте, що у вас в карманах. Що? Що у вас в карманах. О, у нього за руки зелені. Зато мені хтось попав. Так, попав. Там на камері все є. То, мабуть, ваші зелені. Так, звісно. Все на камері вже. Та я нікуди не піду. Він стоїть далі. А ти стояв там, а ми мовили.
хтось зеленку, хтось да, побіг, да, чи що? Да. Паші зіпсували куртку. А? Паші зіпсували куртку. Если на улицу не выходил. Да? Вот так вот. Что снимаю? Да тут зеленый террорист. Зеленкой бегает. Да. Не хотите меня осудить? Да зачем она? Он человек тут совершил нападение хулиганское на активиста. А бризгав зеленкой. Тут не слышите, тут немає. Да. Ну, а чому це так? Руки в зеленці, он мене бризкав. Ні, то що зеленка. Ну, тепер самі ми пойдемо. Це ж парень!
Ви пробуйте, не голосуйте, де коротко. Разом з нами вимагаємо такої програми запису. Я вирішу вам питання. Гетя, природи в Богу! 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 Вони зараз висковувалися, що потрібно. Я на відео його засню. Пішов шукати такого. Слідчо перетинути. Ми бачимо ваші методи, ми бачимо, що ви бігаєте зеленко, що половина з вас стоїть приходять, що частина в незверезому стані. Ви думаєте, що суспільство вам повірить, що ви хочете захистити тварин? І подивіться на нас, так люди, які ніхто копійки від цього не отримує, які просто хочуть захистити дику тварину на території нашої держави. Ми вимагаємо мораторію. Я бачу в його вставці. Паша, не відповідай, не відповідай, не відповідай, не відповідай, не відповідай, не відповідай. Де ви налоги платите? Я плачу налоги, подивіться, загуглі. Не понял, скажите, я ж вас інтелігентно спрашиваю. А где вы зарабатываете? Где вы работаете? За гумой. Баба по голосу. И налоги. Это же депутат.
А? Я буду краще лосем. Не, не знаю. Краще я буду лосем. Лосем, червону книгу! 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 Единственный лимит, который мы согласны, ноль. Ноль лосей должно быть убито. Ноль. Когда заболевания не идут. Что значит, на такое вы согласны? Вот на такое вот... Зачем вы ставите ультиматумы? Давайте мы вам сейчас ультиматум поставим. Ставьте, какие хотите. Просто лосей очень мало реально ставят. Мы того и не делаем, потому что люди воспитывают. Вот смотрите, есть животные, есть растения, которые залечены в красную пыль. Потому что уже Я, мабуть, не знаю, подзвоню Катю.